Ужгородський міськрайонний суд. На лаві підсудних обвинувачені у вбивстві молодого хлопця Сергія Спочинського на Мукачівській АЗС. Не встигли судді приступити до роботи, як адвокат одного із підсудних заявив, його підзахисний захворів. Вкладався на погане самопочуття. Сьогодні? Так, да, кашель, головний біль, слабкість. Не знаю, це, як на мене, трохи симптоматика є схожою до коронавірусу. Погано себе почуваєте? Так, так. Із клопотанням виступив прокурор. Він зазначив, що у підозрюваного закінчується термін запобіжного заходу, а спираючись на жорстокість злочину та можливу втечу, просив суд продовжити запобіжний захід. Я не бачив став звертатися до суду з більшим запобіжного заходу, не знаю, що встановити. Оскільки вони не забезпечують виконання непокладених обов'язків. Тому прошу продовжити срок дії запобіжного заходу виконання підлати, без вилучення розміру застави. Дякую. Адвокат переконував суд, що підозрюваний тікати чи заважати розслідуванню не буде. І вкотре нагадав на підозру у чоловіка зараження на коронавірусну інфекцію. Однак суд таки продовжив міру запобіжного заходу тримання під вартою ще на 60 діб. Прокурор наполягав, аби на засіданні розпочали дослідження письмових доказів. Адвокат ваш заявив, що ви це погано, це почуваєте, поясніть суду. Є кашель, слабкість. Ви погано себе почуваєте, просто відкласти роботу? Так, так. Думка в чат, ви підтримуєте, так? Я хочу підтримувати. Прокурор? Я не лікар, мені візуально, я не можу візуально визначити реальний стан. Заявив клопотання ваше руки щодо? Обвинувачення готове до розгляду справи, я вважаю, що ми можемо продовжувати якихось явних. Однак його поганого стану здоров'я я не бачу. Але суд вирішує інакше. Відкладає розгляд справи, також звернеться в ЗОШ, щоб оглянули обвинуваченого в зв'язку з тим, що з його скаргами, що він відчуває, що в нього коронавірус. Нехай оглянуть і повідомить суд. І відкладає, записуйте собі дати. 24.03.2020. Нагадаємо, підсудних підозрюють у умисному вбивстві з корисливих мотивів та скоєння розбою, вчиненого організованою групою осіб із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Злочин стався 25 лютого кілька років тому у Мукачеві. Тоді на місці події працівники поліції виявили тіло молодого хлопця з ознаками насильницької смерті. Загиблим виявився 20-річний місцевий мешканець. Хлопець працював оператором на місцевій АЗС. Мати вбитого хлопця вважає, справу затягують. Я не задоволена, тому що справа затягується, дуже. І тут можуть вже оправдуватися судді, не оправдуватися, погане самопочуття, ну це не є причина. Є швидка, яку можна було викликати, їх би обстежили, зробили тест на дослідження коронавіруса, і ми б знали, і продовжилася колегія. Розгляд справи по суті. Ну, як завжди, вони зацікавлені в затягуванні справи, бо то всі знають, що зацікавлені, але нехай будуть впевнені. Я то так не залишу. Ну, а чергове засідання суду відбудеться вже 24 березня.